Значить, подія відбувалася наступним чином. Це кінець 90-х років. Це був такий час, період, коли українці були велком в Московії. І там, я так розумію, в них була така теза, що братерські народи вони готували внутрішню аудиторію до об'єднання. От до нового Радянського Союзу, і от що там українці велкам. Україна безумовно ключова все одно була країна для Росії в цій, в цій ідеології. Білоруси були присутні, але білоруська мова не, не крутилася в ефірах. Українська, українська норм. І значить, і ми туди зайшли дуже спокійно через МТВ. Через інші канали, там, через їх фестивалі, на Шестя, Максидром Крила такі дуже-дуже потужні фестивалі. І це фестивалі, які були створені для пропаганди державної, державної рок-культури, чого у нас, до речі, не було створено і так до не створено на державному рівні. І так я не знаю, чи у нас буде такий то, клепка в голові, щоб це створити. Вони це створили. Вони це створили, і ми були в цьому, в цьому пакеті. Ось. І, якби виступаємо в клубі, у нас там величезна публіка, і тут щось одне таке створіння починає говорити несподівані для тих часів речі, що по типу хахви, є, є ті дамої, що ви тут терипири, терепи. А в мене завжди була така. Така штука, ну, такий стиль. Я, кажу, ну, я як митець, я так бачу. Я веду конференці українською мовою і всі, всі пісні україномовні, все, так, крапка. Нічого. От, і нормально це сприймалося, от, ну, екзотика прикольна. І це дуже, дуже, дуже працювало. І тут оце, один рот такий почав це висловлювати. От, і я схожу зі сцени, ну, концерт все одно вдалий був в московському клубі, дуже круто все пройшло. І він продовжує мені там щось в спину, там, оце так бі -бі, -бі, -бі -бі. Я повертаюся я кажу, ну в чому справа? От Ви там щось, там їсте наш хліб. Там. Я кажу, і переходить на Матюки, що притаманно. московитам. Я кажу, давай, давай ми прийдемо на дипломатичну мову, французьку. От, і он, да, І він там вивчав, може, там десь там в Ломоносова, ой, в чому Ломоносово, який там, там mm -hmm. університет Ломоносова, да. От, і я бачу, що мова в нього така, ну, така ну, навчена університетська. А у мене вулична мова, і тут я вже на, переходжу на на Матюки французькі. От, я ну, я знаю вуличну мову. І починаю отак нормально, так нормально. <кій> на, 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 нахиляти, нахиляти. І потім так слово за слово, і так і просто а, перепалка словесна перейшла в копняки. От я йому там надавав копняків. Ну, слава Богу, я там на Кіркорі натренувався, на, на і я знаю, що вони їм нормально заходять. Вони їм пасують, скажімо так. Йому пасували ці копняки нормально. От, і е, е, потім втрутилася охорона, втрутилася, втрутилася адміністрація. Клуба, і що вони зробили? Що показово, це показово, Вони взяли і це зима була, і вони його на надвір на сніг. Дугіна, отак. І вони переді мною вибачилися. Вони всьому колективу виставили і сказали, що у нас таке не, не, не має бути. От тоді ще отак. Тобто, а Дугін, це він тоді тільки починав свою цю ну розкрутку себе. От від цієї ідеї, от фашистської, і потім його впарив там відповідно в Кремль і вже там на рівні Кремля. І мені подарував цей журналіст. Я просто, на жаль, я забув цей журналіст, який це, там був присутній і описав цю, цю історію. Він Дугіна дуже добре знав. Він мені подарував його книжечку, я його прочитав. Щось таке геополітика. От і те, що там в тій книжці було написано, воно от до сих пір так розгортається. Вона випущена була чи в 92-му, чи в 93-му році. Тобто він вже все це тоді придумав. Оце всю цю історію, футурологію, яка зараз розгортається. Але він звичайно бачив перемогу там в себе в книзі. Ну не все так склалося, як гадалося.